Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про те, як та на які цілі громади Дніпропетровщини отримали допомогу на понад 1 мільйон євро. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook opentvmedia.відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії керівниця регіонального офісу ЮЛІД з Європи у Дніпропетровській області Олена Тертишна та радник з питань муніципального управління та відновлення регіонального офісу ЮЛІД з Європи у Дніпропетровській області В'ячеслав Невінчений. Вітаю вас. Доброго дня. Пані Олено, розкажіть, будь ласка, що це за допомога і які саме громади отримали її та від кого? Міжнародна технічна допомога надана 10 громадам Дніпропетровської області у відновленні їх стійкості в умовах воєнного стану. І це 10 уражених громад Дніпропетровщини, які перебувають близько до лінії фронту, лінії зіткнення або під постійним обстрілом ворожим і з відповідним рівнем високого руйнування інфраструктури. Це міжнародна технічна допомога надана Україні німецьким урядом, і вона реалізується в рамках меморандуму про співпраці німецького уряду та уряду України. І виконавцем цієї допомоги є німецька міжнародна компанія GIZ, і, власне, програма ЮЛІД з Європою на місцях реалізує передачу цієї міжнародної технічної допомоги обраним громадам. Як я вже зазначила, у Дніпропетровську це 10 громад, це громади Нікопольського, Синельниківського і Павлоградського районів. А чому от саме ці громади були обрані для допомоги? По-перше, вони відносяться до уражених громад, відповідно, постанови Кабінету міністрів України, і мешканці цих громад, в тому числі, мають право бути внутрішньо переселеними особами, бо проживати на цих територіях з певним ризиком для них, звичайно, дуже важко. По-друге, підтримка стійкості територіальних громад є одним із головних напрямків діяльності програми ЮЛІД з Європою в поточному році і на наступний період. І ми розуміємо, наскільки важко цим громадам сьогодні забезпечувати життєдіяльність, тому ось ця міжнародна технічна допомога у вигляді техніки, у вигляді будівельних інструментів, у вигляді спеціалізованого транспорту, за допомогою якого відбудовується зруйнована інфраструктура, і стала метою цієї міжнародної технічної допомоги. Дякую. Пані Олено, опишіть, будь ласка, трошки детальніше, от наскільки серйозні проблеми на територіях цих 10 громад, від яких наслідків війни вони потерпають, зокрема, які сфери? Наприклад, громади Нікопольського району. Минула ситуація з руйнуванням ворогом Каховської дамби призвела до зникнення води в Каховському водосховищі і відсутності водопостачання на громади Нікопольського району. Тому це критичне питання, яке потрібно було їм вирішити за допомогою державної субвенції. Була побудована нова нитка водоводу. І, власне, серед тієї міжнародної допомоги, яку передала програма ЮЛІД з Європою за підтримки GIZ громадам Нікопольського району, були потужні генератори, які зараз допомагають тримати об'єкт критичної інфраструктури, оцю нову нитку водомережі з постійною напругою, враховуючи відключення, враховуючи, проблеми, в електропостачанні, то за допомогою цих потужних генераторів ця нитка водогону працює постійно і немає перебоїв. Або, наприклад, такий ще момент, як організація роботи відновлювальних робіт. Червоногригорівська громада знаходиться в 6 кілометрів від Енергодару, який зараз окупований ворогом, і постійні обстріли їхніх придніпровських територій, зокрема, той же самий Придніпровський старостат, призвели до руйнування не лише об'єктів інфраструктури, об'єктів приватних домоволодінь. І ці обстріли постійно, регулярні. Це призводить до тих чи інших ексцесів, пожеж, які треба терміново ліквідувати. Це, звичайно, справа пожежної команди, але і відбудовувати. Знову ж таки, програма, ми вивчили ці потреби і запитала у нас закупівлю для них спеціалізованого вантажного транспорту, який працює зараз як пункт невідкладної допомоги, бо в його вантажному відділенні знаходяться усі
необхідні будівельні інструменти, які, до речі, ми також передали для того, щоб терміново полагодити зруйнований об'єкт, а в кабіні водія розміщається 5 пасажирів. Це, власне, команда відновлювання, яка на цьому автотранспорті виїжджає на ті об'єкти, які потрібно відновити, і працює на них. Ще один приклад – Нікопольська громада, Нікопольська міська рада запитала у нас допомогу на предмет закупівлі спеціалізованого транспорту з підйомним механізмом, бо обстріли території, плюс дрони ворожі, які шкодять житлові будинки, інфраструктуру в тому числі, передбачають, ну і висотне місто. Будемо говорити, що все-таки багатоповерхівки, це переважна якраз характеристика забудови, потребують саме ось такого механізму, якого в них не було. І в рамках цієї міжнародної допомоги якраз і була закуплена така техніка, яка тепер дозволяє їм працювати на висотних об'єктах. Ну і можна назвати приклади і інших громад, які, чому вони саме, от яку техніку отримали. Тобто в розрізі кожної громади ми вивчали конкретну потребу, їхню територіальну, що вони потребують для посилення їхньої стійкості, їхніх спроможностей відновлювати зруйновану інфраструктуру, ну і отримувати відповідне господарство. От, наприклад, цільовий пакет, який зайшов на всі 10 громад, він не відрізняється от від цього попереднього, що я говорила, це соціальні мікроавтобуси, які забезпечують мобільність перевезення соціально незахищених верств населення або потребуючих тих, які не можуть самостійно пересуватися. Тому, власне, оце був пакет єдиний для всіх, і це підвищено значно соціальну мобільність цих громад, в тому числі в тих моментах, коли потрібно не просто перевезення за потребою, а коли потрібно перевезення в зв'язку з кризовою ситуацією. Дякую. Пані Олено, от чи потрібно було громадам робити якісь відповідні запити, звіти про підтвердження, що потребують вони саме от такої допомоги? І скільки часу пройшло від того, що вони потребували, подали якусь заявку і до отримання? Ці громади були обрані програмою «Юліт з Європою» спільно з урядом України. Власне, уряд підтвердив вибір цих уражених громад. Всі вони віднесені до відповідної постанови Кабінету міністрів України, як я і говорила на самому початку. І ми працювали з цими громадами уже по затвердженому урядовому списку, звичайно, розуміючи, що в випадку регіонального плану можна відкоригувати той чи інший формат, але усі 10 громад нашої області реально потребували цієї допомоги, вони всі були включені, тому коригування цей список саме по нашій області не потребував. І для того, щоб розпочати співпрацю, ми допомогли громадам спочатку вивчити і визначити спільно ось ці найгостріші проблеми, щоб це не просто був переданий генератор, аби він стояв, але от, наприклад, щоб цей генератор міг допомагати забезпечувати величезну нитку водогону, або щоб цей генератор, наприклад, забезпечив діяльність великої лікарні чи об'єкту критичної інфраструктури на території громади. Тому ми вивчали ось ці можливості, потім і потреби, відповідно до цих потреб визначали характеристики тієї техніки, які планувалося передати в громади, і так от формувався цей великий пакет. Ще один такий елемент, який також однаковий для всіх цих громад, це набір будівельних інструментів. Фактично ми передали в громади міні-комунгоспи, бо це набір інструментів кожній громаді на суму більше, ніж 10 тисяч євро від викрутки до різаків, до спеціальних пил по металу, генераторів для забезпечення мобільної роботи цих приладів, які їм передається. І, власне, за допомогою цих будівельних інструментів тепер кожна громада значно посилена в свою спроможність для того, щоб ремонтувати зруйноване, відновлювати інфраструктуру, ну і фактично бути готовими до будь-яких ситуацій. Тому від громад залежало саме вчасна подача потреб, які вони визначили, потім спільно з регіональним офісом ми опрацьовували процедуру передачі, постановки на баланс і використання, цільове використання цієї міжнародної технічної допомоги, бо саме так передбачено меморандумами, які підписали громади з програмою «Юліт з Європою» по цьому напрямку співпраці.
Дякую. Пане Вячеславе, перерахуйте, будь ласка, що конкретно надійшло в ті чи інші громади, що отримали, можливо, про що пані Олена ще не згадала. Ну, по-перше, за це дійсно транспорт. Саме транспорт і спеціалізований транспорт, це і навантажувачі відповідні, це спеціалізована техніка, як вже зазначалось, це та техніка, яка допомагає і відбудовувати, і відновлювати ті зруйновані об'єкти. І також це саме мікроавтобуси, які дозволяють громадам якраз і допомагати тим соціально незахищеним верствам населення саме отримувати соціальні послуги саме під час того, як саме зруйнована інфраструктура і є дуже велика потреба саме допомагати населенню отримувати послуги. І хотілося б зазначити, що це ж знову ж таки ті пакети будівельних інструментів, які якраз от на цьому тижні отримали у нас 7 громад, і ця сума більш ніж 70 тисяч євро. Ось цю допомогу ми, згідно меморандумів, програма передала тим враженим громадам. Пані Олена також зазначила, що буде відстежуватись цільове використання цієї допомоги наданої. От як саме це буде відбуватися, як часто потрібно буде звітувати громадам і як сам процес опишіть? Так, дійсно, згідно постанови Кабінету міністрів номер 153, здійснюється моніторинг, передача цієї міжнародної технічної допомоги. Громади два рази на рік, до 10 липня, до 10 січня року наступного за звітним, повинні прозвітувати на міністерство і, відповідно, постійно йде моніторинг від програми саме і постановки на облік цієї допомоги, взяття її на баланс, знову ж таки реєстрації її відповідно до чинного законодавства у державних органах. Тобто не все так просто, так? Отримали так. І використовуєте. Так, ні, так, потрібно ще відзвітувати. Так, дякую. Треба... А от якщо, певно, ну, хтось прогавив якийсь звіт або не так відзвітував, то використана не за призначенням допомога, то що тоді? Знову ж таки, відповідно до чинного законодавства, у нас бенефіціаром є міністерство, яке, по-перше, ініціює перевірку і вказує на такі порушення для громад. Громади повинні відреагувати якщо ці порушення досить суттєві, тоді вже йде питання щодо використання цільової допомоги. Це вже і з залученням відповідних органів, і відповідно з призупиненням такої діяльності органу місцевого самоврядування по міжнародній технічній допомозі. Зрозуміло, дякую. Пане Вячеславе, які ще громади протягом року отримали подібну допомогу і на що саме? У нас сьогодні з початку року отримано 10 громадами, як вже перераховували ми, це Нікопольський, Синельниківський, Павлоградський район, це громади і Нікопольська, і Марганецька, і Червоногригорівська, Мирівська, які знаходяться у нас зараз під постійними обстрілами. Це громади Синельниківського району, які були зараз наближені до лінії фронту, це і Велика, Маломихайлівська громади – це громади, які були вражені ворожими ракетними обстрілами. Межирічі, Верки, які знаходяться найближче до міста Павлограда. І всі ці громади з початку року у нас вже отримали допомогу на 1,5 мільйона євро. Тобто в середньому допомога у нас складала на кожну громаду по 150 тисяч, якщо так. В чому саме виражалася ця допомога? От що вони отримали? Вони отримували от саме якраз всю цю перераховану допомогу, в залежності від того, відповідних запитів. От три громади у нас отримали саме потужні генератори для того, щоб забезпечити стійкість критичної інфраструктури. Це ті саме генератори, які дозволяють саме великі об'єкти забезпечити під час блекаутів. Дякую. Які подальші плани? Можливо, ще якісь є потреби, які також обговорювалися у громадах, і вони хочуть, щоб теж це якось покрили, адже дійсно ворог атакує щодня, і потреби можуть змінюватись, зростати. Так, звісно, потреби ці змінюються. В принципі, це ті потреби, які зараз в пріоритеті, це саме відновлення.
підвищення стійкості інфраструктури, надання послуг тим громадянам, мешканцям, які залишились на відповідних територіях, в тому числі на тих територіях, де ведуться або бойові дії, або іде саме потерпають від обстрілів. Тому це, перш за все, саме налагодження нормальної роботи і надання нормальних послуг. І знову ж таки, відновлення саме тих критичних об'єктів, які забезпечують життєдіяльність населення на відповідних територіях. Дякую. Пані Олено, чи от цей перелік громад, який затверджений, 10 громад, чи може він змінюватися з часом? І чи можуть розраховувати на допомогу від ЮЛІ з Європою інші громади, які не визначені Кабміном? Власне, цей список затверджений, і в рамках цієї угоди уряду Німеччини і уряду України цей список уже змінюватися не буде, ми його маємо виконати, але в майбутньому, коли наші міжнародні партнери нададуть таку допомогу, можливо, це буде відбір нових громад. Дякую. І чи плануються, можливо, ще якісь найближчі проекти допомоги або співпраці з іншими міжнародними компаніями для громад Дніпропетровщини? Ну, я хотів би зазначити, що громадам Дніпропетровщини і, в принципі, всім громадам потрібно саме знаходити можливості співпраці з міжнародними проектами. Зараз дуже велика увага наших міжнародних партнерів приділяється саме громадам, які уражені, і взагалі громадам України. І тому дуже важливо зараз співпрацювати з всіма міжнародними організації для отримання такої допомоги – це реальна можливість зекономити бюджетні кошти і отримати саме те необхідне обладнання, ті необхідні інструменти, необхідні ресурси для саме забезпечення стійкості громад у воєнний час. Пане В'ячеславе, які, можливо, от, зважаючи на досвід громад, співпраці з громадами і допомоги їм, можливо, дасте поради, рекомендації, яких, можливо, помилок вони допускають при заповненні тих чи інших заявок і при потребі на допомогу? Ну, взагалі, при подачі будь-яких заявок треба уважно читати умови, уважно дотримуватись меморандумів, тих документів, які визначені саме в рамках співпраці з міжнародними партнерами. Ну і перш за все, саме чітко формулювати ті потреби, які потрібні для громади, чітко доносити міжнародним партнерам необхідність цих послуг, тобто формувати саме обсяг потреби, яка потрібна на даний час, і чітко використовувати її згідно з тими меморандумами, які укладені. І не забувати звітувати. Да, так, не забувати звітувати. Дякую. Нагадую, ми сьогодні говорили про допомогу для громад Дніпропетровщини під час війни. В гостях нашої студії були керівниця регіонального офісу ЮЛІД з Європою Дніпропетровській області Олена Тертишна та радник з питань муніципального управління та відновлення регіонального офісу ЮЛІД з Європою Дніпропетровській області В'ячеслав Невінчаний. Дякую, що завітали. Дякую. Для вас працювала Тетяна Кирянова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook opentvmedia.відкритий та читайте на сайті opentvmedia. Нагадую, телефон прес-центру 068 1234 854. До зустрічі в ефірі.